Жителям Вишневого робитимуть тести на COVID-19. Напередодні у місцевому гуртожитку виявили спалах коронавірусу. 37 хворих, серед них і є діти. Загалом у будівлі мешкають понад 300 людей. Нині там діє режим особливого пересування. Поблизу гуртожитку нині наша Валерія Лобач, вона з нами наживо. Валерію, вітаю. Розкажи, що наразі відбувається довкола будівлі та чи виходять люди на вулицю? Вітаю, студія. Наразі ми можемо побачити, що позаду мене є цей гуртожиток. На ньому патрулюють поліція. Вони обгородили ось такою ось стрічкою територію, щоб ніхто не зміг вийти та зайти. Також ми можемо побачити, що люди деякі із родичів передають своїм родичам, які живуть в гуртожитку, продукти. Вони передають їх через спеціальних людей, які у захисних костюмах. Також у них є ось такий ось пункт, на якому вони їх приймають та відносять вже людям наверх. Наш санітарний лікар, який був на місці, повідомив, що зараз проводиться дезінфекція, буде тривати вона 4 години. Затим, скоріш за все, будуть проводити ще доповнено тести, тому що тести вчора провели лише половині, їх кількості не вистачило. Ті, які проводили вчора, будуть результати повідомлені сьогодні. А ті, які проведуть сьогодні, вже буде відомо на завтра. Також ми дізналися від жителів Вишневого, що вони, в принципі, не хвилюються за цей стан, який відбувається, але підозрюють, що могли контактувати з цими жителями в магазині, наприклад, десь тиждень тому або більше. Тому хвилювання деякі присутні. Також жителі Вишневого деякі збирають гроші, волонтери зібрали вже 8200 гривень на жителів деяких поверхів, які повністю ізольовані, і в них немає ні грошей, ні контактів, нічого. І тому для них збирають на неї найнеобхідніші гроші і будуть вже далі передавати. На даний момент ми можемо ще побачити ось таку ось палатку, в якій проводяться ці тестування. Як ви можете побачити, в ній людей немає. І сьогодні зранку ще жодного тесту не було проведено. Які будуть результати тестування, ми дізнаємося вже пізніше. Нагадаю, що 37 людей на даний момент зареєстровано вже захворівших і в гуртожитку приблизно 300. А зараз ці цифри ще підраховують і вже скоро ми дізнаємося в наступних випусках, які будуть цифри остаточні та кому провели тестування. Студія. Дякую, колего. Це була Валерія Лобач щодо спалаху коронавірусу у гуртожитку Вишневого.